У Миколаєві водії далекобійники померли через надмірне вживання алкоголю. Позачергову сесію Миколаївської обласної ради назначили на 24 грудня. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Три з половиною проміли алкоголю в крові. Далекобійники, яких знайшли мертвими у Варварівці, біля одного з придорожніх готелів, померли від алкогольної інтоксикації. Про результати експертизи повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна. За результатами проведення судово-медичних експертиз, можна вже говорити про те, що далекобійники в місті Миколаєві померли від надмірного споживання алкоголю. Спочатку була проведена судово-медична експертиза тіл загиблих, в результаті яких було встановлено, що у крові померлих було виявлено близько у кожного з них близько 3,5 проміли алкоголю. І за результатами додаткової експертизи на вміст сурогатних речовин та метилового спирту було встановлено, що цих речовин не було виявлено. Отже, говорити про те, що вони могли отруїтися якимись сурогатними речовинами, не можна. Поліція звернулася до Держпродспоживслужби з проханням перевірити всі заклади, в яких харчувалися та вживали алкоголь далекобійники, з метою їхньої перевірки. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. 24 грудня відбудеться 31-ша позачергова сесія Миколаївської обласної ради. До порядку денного включені питання обговорення бюджету Миколаївської області на 2020 рік, звіт облдержадміністрації про програму соціального захисту населення «Турбота», продовження програми економічного і соціального розвитку «Миколаївщина 2017 до 2020 року» з внесенням змін, затвердження регіональної програми розвитку автомобільних доріг загального користування Миколаївської області на 2020-2022 роки. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. На все добре.